Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами буде огляд на велику дорожню транспортну сумку, валізу, рюкзак на 118 літрів. Вона йде під артикулом 138-54-005 колір койот, 138-54-001 колір олива і 138-54-002 колір чорний. Шановні клієнти, перед оформленням замовлення зважайте на те, що в нашому магазині товари виключно оригінальні. Тобто, оформлюючи замовлення в нашому магазині, ви можете бути впевнені в тому, що продукція дійсно оригінальна. Ось маркування, також ось бірочка від фірми Мілтек. І зважайте на те, що до замовлення ця сумка доступна в трьох кольорах: койот, олива та чорна. Ну, розпочнемо. І з чого ми з вами розпочнемо? Це, мабуть, слід сказати, що це сумка на колесах 3 в 1. Можете побачити, ось у нас колеса, тобто її можна використовувати як звичайну сумку, є спеціальні ручки, можна використовувати як рюкзак, є спеціальні кріплення, і також можна використовувати як валізу. У нас з вами є ручка. Колеса. Так, зараз давайте з вами. Колеса у нас з вами широкі. Це потрібно для того, щоб валіза їздила абсолютно по будь-яким поверхням. Триколіщатка, що дозволяє рівномірно розподілювати вагу і нормально абсолютно переміщатися по будь-яким типам доріг, починаючи від асфальту, закінчуючи навіть там ґрунтом звичайним. Це спеціальна модель для військових, які, грубо кажучи, переносять своє життя в руках. Тобто сюди можна завдяки супервеликому об'єму помістити абсолютно все і легко транспортувати. Дуже часто в нас цю сумку обирають саме медичні працівники, парамедики. Тобто для них суперзручно те, що в цю валізу можна скласти і як звичайні свої речі, так можна і навіть там аптечки поскладати та ще щось. Виготовлена ця модель у нас з вами з нейлону щільністю 1200D. Ось така вона величезна сумка. Зараз я вам відкрию. Ну, ось примірно так вона, ну, повний її об'єм, вона просто супер велика. Так, вам видно. Зараз навіть ще трошки вище підійму. От бачите, вона просто супер величезна. Ось моя рука для порівняння. Ну, 118 літрів. І що ж ми з вами маємо? По-перше, це ось такі лямки, які набиті поролоном, для того, щоб можна було нести як рюкзак. Для чого це потрібно? Щоб вам не так сильно давило на плечі, коли ви переносите таку величезну кількість своїх речей. Маємо ось такі лямочки, кріплення буквою «Д» для додаткового, там, додаткових ваших речей. Потім у нас з вами також є фіксація ось тут, перший ремінець. І другий, можна зафіксувати її, от закрити її ось тут. Потім у нас з вами є ось така фіксація на грудях, щоб рівномірно розподілювати вагу. Маємо зовнішній карман. Так, зараз. Маємо зовнішній карман, досить місткий, досить великий. Лямки рюкзака відстібаються завдяки ось такому кріпленню. Потім у нас з вами супер великий внутрішній відділ. Так.
Ось, бачите, він просто супер величезний. Дно у нас з вами посилено пластиком для того, щоб воно було міцніше і ви могли більше речей навантажити. Тому можете не переживати за те, що з вашими речами щось трапиться. Всередині у нас ремені на випадок, якщо у вас багато речей, ви стягуєте їх і ваші речі не мігрують по сумці. Всередині ми також маємо три маленьких кармашки для того, щоб було зручно розкласти свої особисті речі. Так, ось бачите. Потім маємо один великий кармашок, який ось так відкривається. І бачимо, що у нас з вами тут є ущільнювач. І, в принципі, можна витягти і використовувати ізоляцію, навіть коли ви там подорожуєте, щоб можна на нього присісти, прилягти. Ну, взагалі, на мою думку, супер універсальна штука. Так, ось так вона виглядає зі сторони. Також з цієї сторони у нас з вами є такий ущільнювач. Зараз вам буде видно, ось бачите, як і з цієї сторони, що я вам показувала. Сумка закривається на досить велику, ну, на змієчку, собачку з досить великим вушечком. Це потрібно для того, щоб ви могли сюди навіть навісний замок або стяжки закріпити, і це ніяк, ну, там, захист від, припустимо, там, людей, які захочуть полізти у вашу сумку. З цієї сторони один карман фірмове брендування, ручки, щоб нести горизонтально, на ось такій ліпучці вони фіксуються, і ось так можна, в принципі, переносити. Як я вже казала, якщо вам не потрібні лямки, вони відстібуються, ви можете відстібнути ці лямочки і використовувати просто як дорожню сумку. Також у нас з вами є ось тут ручка для того, щоб можна було зручно котити сумку, навіть дві ручки. Знизу у нас сумка посилена ось такими паралельними рейками. Це потрібно для того, щоб ви могли ставити сумку навіть на вологі поверхні, на бруд, і у вас дно не псувалося. Так. Ось так вона виглядає у вертикальному положенні. По боках два кармани, супер містка, супер якісна, зроблена дійсно на совість. Можна використовувати як сумку, можна використовувати як рюкзак, можна використовувати як дорожню сумку, котити, нести, вдягати на себе, ну, в плані нести на плечах. Просто, на мою думку, це ідеальний варіант для військових, які дуже часто їздять на ротації, які мають дуже часто переміщуватися з місця на місце, бо сюди можна, грубо кажучи, помістити все своє життя. І традиційно наприкінці кожного випуску ми з вами підводимо підсумки і що можна сказати про цю сумку. Сумка доступна в трьох кольорах. Об'єм в неї 118 літрів, матеріал нейлон 1200D, розмір 78 на 37 на 37 сантиметрів, вага десь приблизно 4 кілограми. Супер якісна, дуже багато маленьких кишеньок, дві по боках і по три всередині. Також всередині є ущільнювач, який можна використовувати як ізоляцію під час там подорожування або щоб сидіти на землі. Можна використовувати як сумку, як рюкзак, як дорожню сумку. Має три колесика, завдяки яким можна її супер зручно переміщувати. Тому, якщо у вас є необхідність, ви тицяєте свої речі по дуже багатій кількості там баулів, рюкзаків, підсумків, це однозначно ваш варіант. Щиро дякуємо за перегляд, будемо раді почути ваші коментарі і до наступного відео.